Слава Ісу, ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня», знак питання $0. Я її ведучий Майкл Щур. Йо до новин. Не думав, що доживу до того дня, коли нам Росія за газ буде гроші винна. Але нарешті це трапилося. Міжнародний арбітраж постановив, «Газпром» має компенсувати «Нафтогазу» понад $4,5 мільярдів за недопоставлений газ. Здавалось би, все чесно. Арбітраж у Стокгольмі розставив всі крапки над «і», треба платити. Але керівництво Росії вирішило вчергове нагадати, чому весь цивілізований світ вважає їх дикунами та шахраями. «Газпром» знизив тиск у трубі для транзиту до Європи. І наш спеціальний кореспондент «Нафтогазу» Слава Кравченко з прямим включенням з під стін Кремля у Москві. «Нафтогазів», що там відбувається, яка реакція на рішення суду? Вітаю, Майкле. Тут в «Газпромі» у всіх палає. Сильно палає? Дуже. І у Путіна? У нього особливо. Файно. Нарешті українсько-шведський альянс приніс свої плоди. 310 років чекали. Українці побили росіян у Швеції. Це вам за Полтаву! Терміново. Петро Порошенко зібрав сотні журналістів, щоб похвалити себе. Вперше за 9 місяців президент вийшов на велику прес-конференцію. Спочатку президент похвалив себе за те, що взяв у борг найбільше грошей. Пишаюся тим, що я перший український президент, за часів якого ми маємо вже 5-й транш МВФ. До цього не було. До цього не було. Потім Порошенко похвалився тим, що разом з усією країною збіднів після військового вторгнення Росії в Україну. Коли я обирався президентом, мої статки були набагато більше, ніж це є зараз. Зубожів, як сказала б Юлія Тимошенко. Хочу нагадати вам, що закон про Національне антикорупційне бюро розроблявся в адміністрації президента. Поданий був президентом, підписаний президентом. Президента. Слухайте, пане президенте, а є в Україні хоч щось, що не ви створили чи придумали? Закон про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру також розроблявся за моєю участю. Підписаний мною. Конституційна судова реформа, закон про антикорупційний суд. Я є автором. І завершити перелік всіх цих добрих справ хочеться словами самого пана президента. До цього не було. Я перший, єдиний. До цього не було. Але потім Петро Олексійович зрозумів, що лише хвалити не можна, бо буде занадто солодко. Тож вирішив покритикувати Юлію Тимошенко. Тим нашим опозиціонерам, які в закутках міжнародних конференцій роблять селфі з російськими послами. Мабуть, він мав на увазі ось це фото, на якому Тимошенко в кулуарах Мюнхенської конференції спілкується з російським послом. Але ж, пане Порошенко, для того, щоб зробити селфі з такого ракурсу, руки Юлії Володимирівни мали б виглядати ось так. Селфі з російськими послами. Ну і найцікавіше. Ми дізналися від Порошенка, що президента в Україні не обирають. А він чи то сам себе обирає, чи це якось так виходить, що він і невідомим чином взяв і обрався. Це було тоді, коли я обрався. Пане Порошенко, ви коли читаєте про себе негативні коментарі у Фейсбуці, то теж кажете «я обісрався» замість «мене обісрали». До цього не було. І наостанок президент розповів, що його життя – то не результат подрібнення буряків та обробки їхньої стружки гарячою водою. Я не хочу зараз обговорювати своє життя. Але повірте мені, воно не цукор. Отак непомітно і пройшли 2 години першої за останні 9 місяців прес-конференції Порошенка. Але жоден із журналістів так і не скористався нагодою поставити президенту дійсно важливе питання, яке хвилює всіх. Куди поділася ранкова зарядка Марини Порошенко з телеканалу Ахметова? І коли вона повернеться на екрани? Ростовський топовий стендапер Віктор Янукович знову дав концерт і розповів, як він там взагалі. Я не можу сказати, що я всім доволен. Я цього не можу сказати. Мені дуже тяжело, мені дуже больно. Тяжко, боляче. Сподіваюсь, що це правда. Юлія Тимошенко говорить, що ми зараз живемо гірше, ніж у 90-ті. Хтось лякає, що 90-ті повернулися, а хтось, можливо, цьому навпаки зрадів би. Ми вирішили згадати, якими були 90-ті, та відправили на машині часу нашу спецкореспондентку Спогадославу Кравченко назбирати побільше спогадів про ті часи.
Ми знаходимося на території мистецького арсеналу, де відкрилася виставка українського медіа-арту 90-х. Тут ми точно знайдемо людей, які пам'ятають 90-ті, як тоді жилося. І чи справді зараз гірше, ніж було тоді? Справді, що зараз гірше, ніж у 90-х? Ні. Краще? Краще. Нет, конечно, нет. Гораздо лучше с каждым днем. Да нет, рост общества все-таки значительный по сравнению с 90-ми. Можна не хвилюватися, не повертається? Нет. Ностальгія є якась? Щоб Немає, не буде. Як? Взагалі нічого хорошого Взагалі? не було? Вообще. 90-ті багато хто тримав домашніх тварин, глибоко в душі розуміючи, що це не чорний день. Было весело. Ой, было очень весело. Я, правда, не жил тогда. Від мами чисто знаю. Народилася 97-го, нічого не знаю зі свого досвіду. А окей, від мами, що б хотілося повернути з 90-х? Ну, напевно, оверсайзові шкіряні курточки мені подобається, як вони виглядають, і все. У 90-х ми носили джинси з підкатами не тому, що це було модно, а тому, що це були таткові шорти. Щоб ми повернулись до 90-х. Вот это когда покупаешь жвачку, а потом вот перебиваешь ее. И это самая главная игра, которая была в детстве. Скажіть, а в 90-х клей нюхали? Нет. У нас были другие увлечения. Не пробовал. Может, стоит? А ви нюхали клей у 90-х? Жидкость для снятия лака, назывался он долмен. Как-то он назывался, так я помню. Один раз, да, понюхал. Ну, это не психоделическая вещь. Головна спільна риса сьогодення та 90-х – рішучі реформи. Окей, а якби вибори президента України відбувалися в 90-х, кого б ви вибрали – Бівіса чи Батхіта? Бивиса или Батхеда. За Батхеда, звичайно. Они очень хорошо вместе смотрятся, поэтому, наверное, им нужно было бы вместе, ну, как президент и премьер, и меняться потом. Знаєте, є такий бог Анус, в нього є два обличчя. Я думаю, що Бівіс і Батхед – це є зображенням того, і хто б не переміг, було б одне й те саме, тому що це одна й та сама особа. У 90-ті люди багато проводили часу на свіжому повітрі, особливо коли доводилось купувати джинси на ринку і приміряти їх, стоячи на одній нозі на картонці. Вибачте, як підказує мені режисер, я трохи зажралася, тому що зараз люди продовжують купувати джинси на ринку, приміряючи їх на картонці. Сталлоне чи Шварценеггер? Ну, конечно, Шварценеггер. Это же Терминатор. Ну, Сталлоне, конечно. Он, ну, во-первых, у него родственники у нас из Одессы, в общем-то, есть, говорит, бабушка его из Одессы, в общем-то. Мне он более ближе. Он такой итальянец красивый, конечно. Це дуже добре питання. Я думаю, що Сталлоне, тому що він почав з еротичного іскусства, і це був дуже такий, знаєте, була дуже цікава транзиція з еротики до великого кіно, і дуже багато акторів через це проходять. Це випадок того, коли людина рухалася далі і змогла знайти себе у іншому. Я зараз тільки нового дізналася про Сталлоне. Дякую. А ви знаєте, хто така Оксана Баюл? Это режиссер? А она тяжелоатлетка? Нет. А я знал только тяжелоатлетов. Точно, А по-моему, поет. Нет, это Белозир поет, а Баюл это или фигуристка, или гимнастка. Вот что-то вот куда-то туда, по-моему. Ну, звісно, це перша наша олімпійська чемпіонка. Хо-хо, ще пак плакав такими сльозами разом із нею, коли вона перемогла в Ліліхаммері. В якому році? 92-му. Якби з 90-х можна було воскресити одну людину – Курта Кобейна чи В'ячеслава Чорновола? Кого? Чорновола, тому що це людина, у якій було дуже багато гарних ідей. Чорновола. О, ну напевно Чорновола, так ми все-таки українці. Звісно, Курта Кобейн. Кобейна. А что, Курт Кобейн в 90-х разве? Да. В конце? Не знаю. Знаєте, Курт Кобейн все одно б до України не доїхав, тому Чорновола, звісно. Якби можна було когось повернути з 90-х, відродити, кого б ви обрали? Принцесу Діану чи Таїсію Повалій? Так, в смысле, Таисию Повалий вернуть в то же самое качество? Щоб вона була жива. Я просто не знал, что с ней что-то произошло. Да? Да. Ти все ж Повалій жива? Ні? Серйозно? Я не знаю. Я
Так, принцесу Діану. Почекайте, так Повалі ще не померла. Повалі жива. Серйозно? Ну так. Ну, хоча... Ну, для нас для українців вона, звичайно, померла, але взагалі, так чисто біологічно вона жива. Ну, якби вона померла, то все одно То все одно принцесу ми Діану. воскресили принцесу Діану. Да. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович став першим чиновником, який сам визнав, що порушив закон. Зупинив свій автомобіль на великій перспективній в зоні дії знаку «Стоянка заборонена». Який сумлінний і чесний мер. Відразу захотілося зареєструватися у Кропивницькому та проголосувати за нього. Радикально не згоден з тим, що очільник міста, перша особа міста, не має права заїхати в зону дії знаку, зупинитися, не створивши ніякої аварійної ситуації, в разі виконання своїх службових повноважень. Розреєстровуйте мене назад з Кропивницького. Що? Я 230 722 на розреєстрацію з Кропивницького? Знову заявляю, як очільник міста, я не катаюсь по ньому просто так. Я не в тому віці, щоб кататись просто так. Я вже самодостатня людина давним-давно. І їду туди, куди мені потрібно. Зрозуміли натяк? Щойно ми виявили ціле місто залежних нероб, які якраз в тому віці, що катаються містом просто так і їдуть не туди, куди потрібно. Пане мере, як вам взагалі вдається керувати цілим містом не мерів Кропивницького? Якщо навіть зупиняю машину не в дозволеному місці, я максимально дотримуюсь правил безпеки. Якщо мер Києва – це капітан очевидність, то мер Кропивницького – це адмірал парадоксів. І не лякає мене сума штрафу. За державу обідно. Міському голові Райковичу стало настільки прикро за державу, що наступного дня після його промови якісь невідомі прибрали знак заборони, де мер припаркувався. У міському управлінні ЖКГ не знають, хто прибрав цей знак. І ми не знаємо, хто. Якийсь мужик. Дивіться, звичайний кропивничанин їхав на машині з підйомником, випадково йому теж стало прикро за державу, і він вирішив його зняти. Сподіваємося, і міський голова нікого не планує вбивати, а то доведеться невідомим комунальникам передруковувати кримінальний кодекс та біблійні заповіти. Так, хто у нас тут? Богомолець університету Мосович. Важке ураження зловживання службовим становищем, підозра на корупцію. Міністерство охорони здоров'я вимагає термінової трансплантації головного мозку. Якщо ви не зовсім зрозуміли, до чого це все, то ми пояснимо. Отже, що відбувається навколо університету Богомольця? Міністерство охорони здоров'я звинуватило ректора Катерину Амосову у зриві ліцензійного іспиту та корупції і усунуло від виконання обов'язків. Ліцензійний іспит або КРОК – система незалежної оцінки знань студентів-медиків. Саме цей іспит не дозволяє торгувати дипломами медичних вузів у переході на Майдані. Не здав КРОК – не зможеш вчитися далі та врешті-решт водити холодним мацаком стетоскопа по спинах пацієнтів. З усіх університетів лише Національний медичний університет не сприяв і не забезпечив проведення цього іспиту для стоматологів. Центр тестування при Міністерстві охорони здоров'я – це єдина в Україні організація, яка має ліцензію на проведення цього іспиту – державна монополія. Але університет Богомольця замість того, щоб просто підписати договір, вирішив провести тендер на проведення тестування, щоб знайти ще якусь організацію, з якою вони все одно не зможуть підписати договір. Бо іншої організації, яка може провести іспит, не існує. Так, які в нас симптоми? Аналізи тендерів непрозорі. А як поводить себе пацієнт? Включається. Треба оперувати. Куди руками? Я вимагаю провести тендер. Який тендер? У нас один учасник. Точніше, два. Допустіть до тендеру ноги, інакше я оголошу страйк. Треба робити лоботомію. МОЗ відсторонив від виконання обов'язків голову, тобто ректора Катерину Амосову. У відповідь адміністрація університету оголосила студентський страйк, до якого приєдналася лише частина студентів. Чому страйкують і чого саме вимагають, сформулювати тут можуть не всі. Таємна інформація. Одна частина тіла працює нормально, інша прикувала себе до ліжка і намагається скасувати лоботомію через суд. Все ясно, у нього вовчиця, точніше вовчак. Частини рішучих студентів, які підтримали страйк, вистачило лише на 1,5 доби, після чого безстроковий страйк став короткостроковим і всі пішли на пари. А ректор університету пані Амосова таки скасувала лоботомію через суд. Так що, мені тепер цей мозок назад в голову вставити? Так, і негайно. А давайте оголосимо тендер, куди його краще вставити.
Щаслива пора в житті школярів та студентів. В українських школах та вишах тимчасово скасували заняття, щоб економити газ. А ми знайшли хлопця, життя якого ніяк не змінилося, бо він займається за методикою домашньої освіти. Отже, ми зараз в гостях у Анастасії і Клима Лівухіних. І їх особливість в тому, що вони прийняли рішення не ходити в школу. Клим, скільки ти ж років в школу не ходиш? Вже 4 роки повних, і я в 7 класі. Анастасія, ви, коли Клим був в 3 класі, прийняли рішення, що школа – то не ваша історія. Для мене було дуже важливо, щоб дитина була рівноправним партнером, і цього в школі не відбувалося. Тобто Маєте на увазі, щоб вчитель не був вищим і не казав, що я начальник, ти мене слухай? Так. І йому, вочевидь, було дуже важко. В 3 класі мені вчителька сказала, що ви повинні навчити його писати. І я сказала, чим ви займалися 3 роки? Я знаю, що зараз скажуть, не скажуть, а подумають багато глядачів. Вони скажуть, мама теж має бути залучена до процесу навчання. Оце я вирішила взяти і залучитися до процесу навчання. Що ви потім зробили? Ми знайшли тютора, яка колись була моєю однокурсницею. Тютор? Тютор – це як хто? Як ви це розумієте? Вчитель для всіх уроків. І вона спочатку займалася з ними приблизно 4 години на день. Вони займалися по скайпу. Зараз ми навчаємося таким чином, що Клим йде за програмою у власному темпі. Ми плануємо навчання, наприклад, ты меня трогаешь что-то, но я не так говорю? Я хочу тоже поговорить. Давай, говори. Розкажи. Частково я роблю сам. Частину предметів, наприклад, там географію, 2 літератури, українську, зарубіжну. Що означає «робиш сам»? Тобто я... Ти береш книжку і сам читаєш? І тобі ніхто не ставить завдань, не контролює їх виконання, нема уроків? Я перевіряю себе за питаннями в кінці параграфу. Сам? Може там мама або бабуся, але не завжди. Як ти вирішуєш, на якому місці тобі зупинитися, доки тобі читати ту саму українську літературу чи географію? Я передивляюсь, що є в контрольній за місяць, який мені потрібно здати, і тобто на які вона теми, і я ці теми читаю повністю. А потім ти контрольну куди здаєш? Потім я їжджу в 328 школу і здаю їх там вчителям. А були несправедливі оцінки? Я думаю, що вони всі були досить справедливими, аби бути справедливими. Я не впевнений, що я тебе правильно зрозумів, якщо я тебе правильно зрозумів. Досить справедливими були. Окей. А яка найвища оцінка в тебе була? 12, напевно. Було 12? Була, да. Навіть мама здивувалася. З літератури. Ти від неї щось приховуєш? Ні, але вона не дивиться, які в мене оцінки були. Чекайте, ми хочемо всіх переконати, що ця система працює і що все добре, а ви не дивитесь навіть, які в нього оцінки. Для мене дуже важливо, щоб йому було комфортно знаходити свій темп, свій ритм, і щоб він вчився сам знаходити інформацію і сам себе дисциплінувати. Тому що частина всієї цієї історії – це про проєктний менеджмент, тобто як ми ставимо собі цілі, як ми їх виконуємо, як ми ставимо дедлайни, як ми вчимося робити якісь речі вчасно. Я дізнався про дедлайн років в 30. Ти знаєш, що таке дедлайн? Він в 12 це знає. Він знає, що таке дедлайн. Приблизно 1 число кожного місяця. Ага. Тобто це дедлайни. Так. Коли він має що зробити на цей дедлайн? Він має скласти контроль. Ага. І привезти її в школу. І ось я їжджу і за один раз даю близько 10 контролів з різних предметів. За один день? Так. Угу. І це, знову ж таки, одна з наших досягнень. Ми знайшли свій ритм, тобто ми не йдемо по всіх предметах однаково, з однією швидкістю. Ми, наприклад, беремо 2 тижні, і в ці 2 тижні фокусуємося на вивченні обидвох історій, для того, щоб він... Всесвітньої української маю на увазі. Так, щоб він розумів контекст. Або ми беремо 2 тижні і фокусуємося на біології і хімії, тому що вони пов'язані. І таким чином в нього є своя картинка, і він за 2 тижні проходить програму за півріччя. За 2 тижні він проходить піврічну програму. З більшості предметів. Це фантастично звучить. Приблизно, так. Тобто... але це вимагає достатньо багато самостійної роботи, це вимагає також, для деяких предметів йому допомагають вчителі. А скільки годин в день він працює в такому режимі? Напевно, десь 4, максимум 5 годин. А коли в тебе починається навчання? Я йду на тренування о 10-й, повертаюсь десь близько 12-ї. Якщо в мене там немає занять, то я якраз займаюся уроком.
Це вам дозволило, фактично, мати тренування повноцінні? І ходити на трубу, на фортепіано, на муз-літературу, на сольфеджіо. Тобто, хотіла одну трубу, але треба все разом. Які ви бачите тут мінуси в такій системі, яку ви зараз фактично на собі випробовуєте на Климу? Це комбінація великої свободи з великою відповідальністю. Тобто я вже не можу сказати, що вчителька чогось погано навчила, чи там ідіотський підручник, чи ще щось. Тобто це все моя відповідальність, і я повинна це відслідкувати, якщо бачу проблеми, і їх вирішити. Про відповідальність – це скоріше мінус, напевно. Чому? Тому що це все-таки важче. Відповідальність, власне. Так. Тобто тут важче те, що відповідальність, але легше те, що ти сам вибираєш в якому темпі. А в школі, навпаки, ти маєш гнатися за цим темпом, але в тебе немає відповідальності, я так розумію. Добре, дуже дякую вам за розмову. Клим, Настя. І тобі дуже дякую. приємно було познайомитись і дякую за розповідь. На Рівненщині усвідомили, що відремонтувати місцеві дороги неможливо, тому вирішили штрафувати тих, хто в'їжджає у ями. Копи склали протокол за порушення правил дорожнього руху на самого кермувальника, бо той в'їхав у вибоїну і пошкодив собі колесо. Філософія айкідо. Спрямовуй силу супротивника проти нього самого. Водій сам викликав поліцію, щоб вони зафіксували проблему, а поліцейські склали на нього протокол за те, що в'їхав у вибоїну. Добре, що хоч на лежачого поліцейського не наїхав, бо засудили б за напад на працівника поліції. Ось ця яма, яку ми влетіли. Оформлення зайняло кілька годин. Копи вислухали водія та виміряли глибину ями. 10. А потім склали протокол на самого кермувальника і забрали у нього посвідчення водія. Пояснюють, раз втрапив в яму, значить не слідкував за дорогою та не обрав безпечної швидкості. Що значить не слідкував за дорогою? На дорозі яма! Вона сама слідкує за водіями, як око Саурона, і ніхто від неї не сховається. Яму видно було, дорога була достатньо освітлена, тоді не було дощу, це не був вечір, ніч. А як вам така дорога? У сусідній Львівській області. Дивіться, як добре видно ями і немає дощу. Як не втрапити колесом у яму? Ми на власному досвіді переконались, зробити це нереально. Дірка на дірці, і так 20 кілометрів. Цікаво, на скільки років тюремного строку можна по ній не їздити? Треба зважати на те, що автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки. А яма на дорозі – це джерело підвищеної безпеки? То може хай правопорядок захищають не поліція, а ями? Наші ями зможуть затримувати більше злочинців, чи хоча б колеса їм псувати. Це могла бути не яма. Це могла бути дитина, яка раптово вибігла на дорогу. Йой, ці діти завжди фігурують у найтупіших відмазках. Що могла робити дитина на трасі Сарне-Рівне? Скоріше за все, тікала від гвалтівника, щоб уникнути штрафу за провокування педофілії. А взагалі, це чудова ідея – штрафувати громадян з будь-якого приводу. Захворів і пішов до лікаря – отримуй штраф. Адже це могла бути не температура, а сибірка, чума чи вірус Ебола. Бо людина теж джерело підвищеної небезпеки. Вона могла зайти з вірусом в дитячий садок і заразити діточок, або навіть через ускладнення стати речником рівненської поліції. Це могла бути дитина, яка раптово вибігла на дорогу, собака. Ти що, працюєш простирадло? Так. Але як ти можеш? Це могло бути не простирадло, а дитина. Ти сіла в крісло! Так, а що? Це могло бути не крісло, а дитина! Ти взяв за руку дитину? Так, а що? Це ж мала бути не дитина, а собака. Водію співчувають, але знизують плечима. Нині яма утворюється, як гриби після дощу. У 2018 році на ремонти доріг виділили рекордні 20 мільярдів знизувань плечима від керівництва облавтодорів. Дивіться, я знизую плечима, розвожу руками. І все, я вже зекономив на ремонті доріг десь у Житомирській області. Чоловік збирається оскаржити протокол і судитися з облавтодором. Обережно, чоловіче. Можливо, і копи, і чиновники лише заручники ситуації, бо цю яму кришують більш впливові ями зі столиці. Вони знають, де живуть ваші родичі. Одне рішення не на їх користь, і вже завтра ваші рідні побачать ями у себе у дворі.
Україна – це фантастична країна. Тільки тут король півночі з «Гри престолів» Джон Сноу міг змусити свідка у львівському суді казати правду. Коли дивився фільм «Гра престолів», 6-ту частину, і там Джон Сноу сказав золоті слова: брехнею ми війну не виграємо. Ну от я і породив, я і спростовую ту брехню. Цей хлопчина з Галицького Вінтерфеллу зізнався, що здичавілі правоохоронці змусили його навести наклеп на майстра обласної лікарні Ван Доеверен. Резонансна справа лікарки Наталії Ван Доеверен-Годь зазнала несподіваного повороту. Українські реалії – це ще та «Гра престолів» з її несподіваними поворотами. Навіть прізвище лікарки Ван Доеверен спочатку звучало так, ніби ми переробили якесь справжнє ім'я на щось більш шляхетно-загадкове, типу Таргарієнів. Але лікарку і справді так звуть – Наталія Ван Доеверен-Годь. Мене просто працівники обласного БЕЗу підмовили, щоб я оговорив цю людину. Щоб я набрехав прокурору, бо вони, працівники обласного БЕЗу, насправді знали, що я даній особі грошей не давав. А якщо б напередодні судового засідання цей бастард подивився не «Гру престолів», а «Клан Сопрано», тоді оті працівники УБЕЗу разом із суддею та пані майстриня вже плавали б десь на дні Стрия, в той час як він насолоджувався б концертом Іво Бобола десь у Дрогобичі. Готуй сани влітку, а візок для подорожей автостопом узимку. Поки в Україні така погода, що навіть з-під ковдри вилазити не хочеться, ми вирішили нагадати, що незабаром літо, і декому обов'язково захочеться вирушити у подорож. А декому з декого – автостопом, а декому з декого автостопом на візку. Якщо ви думаєте, що у випадку людини з інвалідністю автостоп – це коли ти підсідаєш до чужого візка, то ви помиляєтесь. Минулого літа я проїхав автостопом Житомир, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Тернопіль, Луцьк і навіть побував у Білорусі. Усього 38 місць за 19 днів. Після цього я відчуваю деяке роздвоєння особистості. Мені так набридли дурнуваті питання про автостоп на візку, що у мене єдине бажання – тролити. Скільки б ви не питали дурниці, я завжди готовий допомогти порадами тим, хто також хоче подорожувати. Як подорожувати автостопом на візку? Вам знадобиться дуже велике авто. Стопайте лише вантажівки, щоб можна було закинути візок до кузова з мішками картоплі. Легкові автівки теж можна зупиняти, але тоді доведеться чіпляти візок тросом. Насправді ніякого спеціального транспорту не потрібно. Візок складається і легко поміщається у будь-який багажник. На жаль, не всі водії це розуміють. Якось на трасі зупинився водій «Газелі», бо думав, що тільки в такому авто я зможу їхати. Автостоп – це легко? Так, це дуже просто. Достатньо підняти руку, і хтось одразу зупиниться. Все просто, одноманітно і навіть нудно. Щоб автостопити на візку, вам доведеться мати хоробрість манекена Ілона Маска, везіння Олега Ляшка та наполегливість пенсіонера, що стоїть у черзі. Інколи доводилось чекати не 1 і не 2 години, поки хтось зупиниться. Але для людини, яка дочекалася безвіз, цей час проходить немов мить. Насправді темніше, ніж виглядає. Це немов рибальство, а ви одночасно виконуєте роль рибалки та наживки. І коли ніхто не клює, я міняю місце ловлі. Тут така траса класна, що можна і пішки гуляти. Як поводитись з незнайомими людьми? Менше розповідайте про себе, свої плани, подорожі і взагалі. Чим менше ви будете говорити, тим краще. А на питання, куди ви їдете, відповідайте: а вам яке діло? Ну да. Щоб ваша подорож була комфортною, запам'ятайте перше правило автостопу. Усім розповідай про автостоп. Той факт, що я подорожую на візку, людей дуже дивував. Навіть серця суворих білоруських митників розтанули перед цим фактом. Білоруський кордон. Ну, типу, зелена зона, там все таке. Вперше в житті ще й пішки перетинаю
кордон сам. Отак от. Фу, 61 кілометр до Бреста. Це можна до вечора пішки дійти. Як цей досвід вплинув на тебе? Вже півроку мені сняться лише жахи. І тепер я боюся людей. Це слід. Мене різко в бік потягнула коляска через те, що переднє ліве колесо трохи тормозить на такій дорозі поганій. І мене унесло в бік. Там я забуксував і ледь-ледь виперся звідти. Я став сміливішим і отримав величезний досвід спілкування з незнайомими людьми. Тепер мені легше заводити нові знайомства. І з дівчатами теж. Просто кажу їм 3 головних слова, які мріє почути кожна. Я мандрую автостопом. Ще поїдеш? Так, звичайно. Володимир Путін залякує світ своєю новою ракетою. Низколетящая, малозаметная крылатая ракета, несущая ядерную боевую часть, с практически неограниченной дальностью, непредсказуемой траекторией полета и возможностью обхода рубежей перехвата. Я злий, страшний Путін, дивіться, яка в мене є ракета. Ця ракета літає по дуже непередбачуваній траєкторії. До речі, ви відчули тонку іронію в тому, що це не просто паличка, це ватна паличка. Это обход рубежей обороны показываем. Поскольку дальность неограниченная, она может как угодно долго маневрировать. Всередині тампону також вата. Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают. А це просто шмат вати, і він літає так, ніби він дуже страшна ракета. А що він так може? Можемо ще придумати. Сьогодні у нас в гостях один в каное. Ні, це не нова спортивна рубрика, це музичний лайв. Іра, привіт. Привіт. Я бачу у вас оновлення в команді. У гітариста з'явилися примочки гітарні, і у вас є тепер повноцінна барабанна установка і повноцінний барабанщик. Так, прийшов час, ми відчули, що треба додати щось нове. І от... Чому ви вирішили то зробити? Що вам бракувало в тому мінімалізмі, який у вас був? Нічого не бракувало, але почали писатись нові пісні, і вони самі просили якоїсь зміни в звучанні. Ми просто йшли за піснями. Від нас нічого тут. Отже, тепер у вас буде новий альбом. Так. Знову буде стільки пісень, що можна буде 5 років слухати? Ні, трохи менше. Скільки буде? Буде 14 чи 15, я точно не пам'ятаю. Продуктивність впала майже в 2 рази. Часу насправді мало пройшло. Часу мало пройшло. Ага. Що ви сьогодні будете нам грати? Оскільки то початок весни, ми вирішили зіграти одну з наших нових пісень, яка називається «Веснянка». Отже, гурт «Один в каное», пісня «Веснянка». Закотилось колесо бігце, жовте безолоце з лице. Каже, що не вірила у сни, то чого ж ти плакала, поясни. Може, тобі холодно було, може, тобі сонечка мало, може, зачекалася весни, то чого ж ти плакала.